Я спортивний фотограф. В мирний час я знімав спортивні змагання, знімав у Запоріжжі. Дуже полюбляю знімати в юності, бо там шикарний зал, шикарне світло, баскетбол, тобто інші види спорту знімав. Але, на жаль, почалась війна, і я зрозумів, що можу і знаю, як показати всьому світу, що відчувають спортсмени, бо на той час була дуже сильна пропаганда, що не бомблять, не зривають цивільні об'єкти, але я довів, що саме цивільні об'єкти є мішенью, що кожен спортсмен, кожен стадіон, це все руйнується і руйнується навмисно. Боксерський зал я намагався зняти так, щоб, ну, щоб воно було зрозуміло, що той боксерський зал Україна, що воно зруйновано. Цілеспрямовано скинув бомби саме на Уніфем. Це дуже велика кремезна будівля, але вона ще зруйнована. Тобто усі поверхи, все від стелі до підвалу, все зруйновано. І мені вдалося, навіть коли ми знімали це вдалі, на Салтівці, я так розумію, десь ще щось бахало, бухало. Тобто це все знімалось під час обстрілів Харкова в червні місяці. Ця стіна – це взагалі, ну, майже все Харків, це акварена, це басейн Олімпійського крила у сусідньому будівлі. Тому така локація і...